До кінця року в Маріуполі від хвороб та нестерпних умов може померти більше 10 тисяч людей. При цьому зараз у місті перебуває попередньо 150-170 тисяч жителів. Про це заявив мер Маріуполя Вадим Бойченко, повідомляє телеграм-канал Маріупольської міської ради. За його словами, окупанти перетворили Маріуполь на середньовічне гетто. А без ліків та медичної допомоги, відновлення водопостачання та справної каналізації у місті спалахнуть епідемії, тому потрібна повна евакуація міста, наголосив мер.